Ну що, друзі, всім привіт! Мене звати Дмитро, це канал «Дмитро на колесах». І сьогодні я вам хочу розказати про ліхтар від «Автор» на 800 люмен. Ось така модель на 800 люмен. Щоб ви розуміли, у мене, наприклад, зараз стоїть на 300 люмен, і мені цього вистачає повністю. Тобто вночі я їду і я бачу все, як... Ну, це як треба. Ліхтар кріпиться на кермо за рахунок гнучкої силіконової штукенції. Тобто ви перекинули через кермо і зафіксували її надійно ось таким чином. Ліхтар повертається, тобто якщо ви забажаєте його встановити навіть на шолом, це нормально. Тобто знімається дуже просто він з керма, тобто не обов'язково постійно знімати його з силіконової дужки. Натиснули цю клавішу, хоп, і зняли все. І пішли, що вам посвітили, якщо ви там десь там в наметі там вийшли вночі. Ось часом до щелчка, і він знов стоїть на кермі. Ліхтар має таку ергономічну форму, дуже красиву, запаяну. Він не боїться вологи, то вже звісно, бо виробники зараз роблять класно. Вмикається ліхтар натиском ось такої клавіші, вона в верхній частині стоїть, один раз натиснули і все, ліхтар вмикається. І, до речі, вимикається в тому режимі, в котрому ви його вимкнули. Тобто, якщо вимкнули в блималки, він на цій, це у нього така інтелектуальна, як то пам'ять, кажуть. Він має декілька режимів, яркий, дуже яркий, повільна блималка і блималка така, тук-тук-тук-тук-тук, ну, я сподіваюся, ви бачите. До речі, кожен з цих режимів, звісно, потребляє більше енергії чи менше. Для того, щоб вам було зручно і видно, скільки в ньому заряду, а це на акумуляторі ліхтар, можна постійно підзаряджати, у нього, бачите, горить зараз дві зелені такі діодики. Їх зазвичай, коли повністю заряджений акумулятор, їх тут 4. І якщо ви зміните режими, вони, звісно, змінюють і наскільки їх вистачає. Бачите, зараз я вмикнув блималку, вистачить на 3. Він одразу показує. Якщо я вмикаю щось там дуже яскраве, він одразу зменшує на... Бачите, 2 одразу. Це дуже зручно, ви самі контролюєте, наскільки вистачає акумулятора. Лінза, котра розташована в передньому плані, вона має 500 люмен, тобто таке проміння в неї досить густе. А бокові лампочки, вони світять по 150. Це вас робить більш помітним на дорозі, та і ваш кут засвітлення, він збільшується. Ну і вас помітно збоку, бо ліхтар, як тільки ви вмикаєте його, він, бачите, світить по колу. Вас видно і з боків, не тільки спереду. Дуже яркий. Дивіться, я зараз стою в день, це сонячна погода, і він настільки от ярко світить, це дуже круто. Тобто, стільки люмен, навіть в день можна щось підсвітити. Ліхтар, як я вже казав, це на акумуляторі, тобто можна підзарядити за допомогою USB шнура. Він додається в комплекті. Заряджити можна тут. Повернули трошки в бік. І тут в нижній частині відкривається такий отвір. Він закритий щільно гумовою такою штукою. Я навіть відкрити не можу. Зараз спробую почіпнути, бо це дуже добре, щоб не попадав дощ. І в нижній частині, бачите, такий є отвір. Всунули в ноутбук чи там в пристрій підзарядний і підзарядили. Поки на індикаторі заряджати його, поки ось тут не буде, у вас 4 індикатора не засвітяться. Ну що, друзі, це був Дмитро, канал «Дмитро на колесах» з оглядом ліхтаря від «Автор» на 800 люмен. А якщо мої поради були доречні, то користуйтесь, роздивляйтесь такі варіанти. Дякую, що були зі мною, підписуйтесь на канал. Буду далі вам розказувати про те, чим користуюсь сам, бо люблю вивчати або дивитися, що там виробники викидують на ринок, бо самі знаєте, хто в темі, той любить всю цю двіжуху. Так що дякую, до нових зустрічей, друзі, пока!